Доброго дня! Вітаю вас на каналі «Балачки на кухні». Сьогодні готуємо салат з квасолі, маринована квасоля. Як хочете, так і називайте, але це смачний салат, це смачна закуска, як до повсякденного столу, так і до святкового. Так, приступаємо. Для приготування нам знадобиться квасоля. Біла, синя, червона, на ваш смак, яка у вас є. У мене тут сухою було 2 стакани, вона відварена, і не знаю, чи вам ще видно, але вона така ще тепла, не холодна. Мені здається, це якраз оптимальна температура для того, щоб маринувати квасолю. Ну, звичайно, і холодною можна, просто мені тепла, як то швидше промаринується. Поки що відставлю. Цибуля, чесник. Чесник у мене піде не весь. Я думаю, можливо, 2-3 зубка, так як побачимо. Сіль, перець. Оцет у мене 6-відсотковий, нерафінована олія. І так, цибулю до квасолі такими півкільцями наріжу. Тоненько-тоненько. Ну, скажімо так, наскільки можна. До квасолі я і так буду, порозбираю на сегменти. Цибуля ця салатна, не гірка, але тут немає різниці, салатна вона буде чи звичайна столова гірка. Все дуже промаринується і все буде тут смачне в салатику. Чесник натираємо. Ну, як і казала, десь 3 зубочка я сюди поклала. Не хочу, щоб він був, треба, щоб він такі, тільки густроту давав, а не таке, що потім віддихати його не можна було б. Ну, але це за вашим бажанням. Якщо полюбляєте чесник, чому би і ні. Суміш перців. Забула розповісти. Коли я варила квасолю, я варю в 3 водах. Перша вода закипіла, покипіла 10-15 хвилин, зливаю. Друга вода, так аналогічно, закипає, кипає 10-15 хвилин, зливаю. По-моєму, в мене сьогодні другий раз і всі 20 хвилин це було. І лише в третє це вже кінцева вода. Щоб не було, забрати з квасолі оце, що дає саме здуття у шлунку, ну, в кишківнику. Додаю туди сіль, чорний перець горошком і лавровий листок. Зараз я додаю суміш перців. Зараз я попробую, наскільки солоний чи не солоний. Ну, трошки-трошки підсолю. Вона солона, але ж у нас ще є цибуля не солона, яка забере на себе. Поки що підсолю. Оцет у мене 6-відсотковий, тому не дивіться на кількість, яку я тут буду лити. Оцет. Ну, ви для себе лимонний сік, все, що забажаєте таке кисленьке. Винний оцет. Олія нерафінована. Так, спробую до смаку. Ще оцту. Ні, перцю мало теж. І солі. О, все. Хай стоїть, промариновується. Такий салат я вам раджу зробити заздалегідь. Ну, можливо, за півдня, хоча б, якщо ви плануєте десь до святкового столу, чи і так просто їсти. Тобто це не салат, що от зараз перемішав і вже подав до столу. Все-таки потрібен час на маринування, щоб зараз чесник розійшовся, цибуля свій смак віддала, оцет з перцем і все поєдналися. Ось, тому потрібно його готувати заздалегідь.
Ну що ж, наш салат готовий. Потратили ми часу небагато. Ну, окрім того, що, можливо, ну, як час займає. Воно то час займає, але не потребує вашої якоїсь безпосередньої праці. Те, що ви зранку намочили квасолю, вона набралася води, ви відварили. Квасоля свіжого урожаю, і вона, ну, дуже швидко вариться порівняно. Ось. Замаринували. Набір продуктів мінімальний, смакота неймовірна, як закуска, от такі, в такі креманочки. Скуштуємо, що у нас вийшло. Ну, як ми, звісно, куштували, але ж. Квасоля має солодкуватий присмак, хай навіть вона із сіллю там відварилась, ну сама по собі квасоля є солодкувата. Чесничок, цибуля, оцет свою гостринку, перець. Ну, що тут може бути несмачного? Все дуже смачне. Отже, якщо вам сподобалось, готуйте, залишайтеся зі мною на каналі. До нових зустрічей, до побачення!